Новорічні свята – унікальна можливість відпочити у колі сім'ї. Тим паче, що родину це зміцнює і відповідає нашим традиціям. Принаймні, так говорять майже кожен, з ким нам вдалось поспілкуватись на вулицях обласного центру. В кругу сім'ї, да, з сином, дружиною, з внучкою. В кругу сім'ї. Дома будемо, як? Тепер, як ніколи, взялись за відновлення батьківських новорічно-різдвяних традицій. Подоляни погоджуються, нині вони мають більше декоративне значення. Проте у ці дні так хочеться дива і казки, які оживляють у правдешніх віщуваннях, колядках та щедрівках. А ще переконують, новорічно-різдвяні свята – прекрасна можливість проаналізувати своє життя і спланувати майбутнє, наскільки це можливо. Влаштувався на роботу. Досягнення одне, от внучка в мене родилась. Оце єдинственне досягнення. Є успіхи в роботі, гарний настрій. Є досягнення в роботі, є досягнення в бізнесі. Неважливо, де і як святкувати Новий рік, важливіше з ким, напівжартома пояснюють психологи. Головне, щоб поруч завжди були люди, котрих любите, котрим довіряєте, які піклуються про вас. Нашим землякам побажаємо, щоб панував добробут, затишок в кожній родині. І щоб був в наступному році мир на нашій Україні рідній. Прежде всього здоров'я, всіх благ. Понимание и хороших отношений семейных. Нехай Господь благословить кожну родину нашого міста, ваших дітей, ваших онуків, роботу. Нехай в цьому році буде достаток. Я бажаю в новому році наснаги і вірити в себе. Любові, тепла, побільше усмішок у людей. Люди, усміхайтеся, це реально додає настрою і додає світла навіть в похмурий день. Анна Чесановська, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Дід Мороз, Санта-Клаус, Йолупу, Кіпер-Ноель, як би не називали доброго білобородого дідуся, його обожнює малече у всьому світі та чекає від нього подарунків в новорічну ніч. Цього казкового персонажа можна зустріти в Кам'янці-Подільському. В старій частині міста тут щоденно діє резиденція Діда Мороза, де цілими днями хороводить малече. Ми вже не малята, ми справжні дівчата. Від грудня дітлахів зустрічав Святий Миколай та напередодні Нового року передав естафету своєму колезі – Діду Морозу. Мені тут подобається. Я хочу планшета. Я також планшет з великим рюкзаком. Ми ялиночку беремо, у намистинки золоті і проліться дощарівний кольорове конфеті. Зиці вам здоров'я, сиві, що пісні на квузвіні, що на веселий сміх з новорічим вас усі. Навіть посеред тижня в резиденції доброго дідуся купа малечі. Мороз розповідає, щодня до нього на гостину приходить щонайменше 100 дітлахів, аби віршик розказати, новорічні бажання загадати та ще й солодкий подарунок отримати. Море позитивної енергетики від спілкування з чарівними дітьми. Дітей просто не чарівних не буває, вони всі чарівні. Хоча кожна дитинка своїм характером, своїми якимись особливостями, але це неповторимо. День на день не похожий в дуже багато вихідні, коли було більше 700 діток один день, декий от субота, здається, більше 300, вчора десь більше 400, от таких межах. Дід Мороз запевняє, від своєї роботи не втомлюється, бо спілкування з юним поколінням йому лише в радість. А ще з гордістю показує власноруч зроблені малечі дарунки, яких назбиралась повнісінька шафа. Та задоволено гортає новорічну книгу відгуків, дає побажання не лише від українських гостей, а й навіть від мандрівників з Канади та Індії. Окрім матеріального якихось прохань, чогось там типу смартфонів, планшети, машинки, такі з дуже мудрими назвами. Багато бажають миру, багато бажають здоров'я, щоб закінчилась війна. Є випадки, батьки діток, яких зараз на Східному фронті стоять проти Орди, просять, зроби, будь ласка, щоб мій татко вернувся живий. Резиденція Діда Мороза в Кам'янці-Подільському діятиме до 10 січня. Проте, якщо охочих прийти на гостину до старого не меншатиме, дідусь обіцяє затриматись ще на тиждень. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.
Тут, у монастирі, кояться справжні дива. Ігумен Гавриїл стверджує, все завдяки іконі Іверської Божої Матері, яка після довгих літ понівечення та реставрації повернулася нарешті в монастир. Тут чернець читає молитви над усіма, хто потребує зцілення тілесного і духовного. Коли людина просить Господа допомоги, то людина завжди помагає, завжди Господь людині помагає. Просто у нього завжди треба вірити і завжди треба приймати все з любов'ю, не роптати на Господа. Однак і саме місце це особливе. В цьому немає жодних сумнівів. Уже сама історія з побудовою монастиря – легенда. Засноване було село в глибині віках, 1445 року. Люди були богобоязні в ті часи, страдали, молилися і просили, щоб Господь їм послав обітель. Тому що був старовинний храм колись в цьому селі, він був розрушений. Як? Розрушений природньою силою, він під землю пішов був. Просто провалився, і де-не-де, коли буває місце, чути на определенні праздник, на святу неділю і на Пасху, як чують люди, бувають інколи, чують колокольний дзвон на тому місці. Новий храм збудували на численні прохання вірян. І не лише храм, а цілий монастир. Це був великий та величний комплекс, від якого, на жаль, залишилося всього 3 будівлі. Решту в 20-ті роки минулого століття зруйнували. Знищили усі дані про ченців, котрі тут несли послух. Їхні могили, щоправда, залишилися на подвір'ї під квітником. Ігумен Гавриїл ні на що не нарікає, чернець звик сприймати кожне випробування в житті. Але шкодує, що час, волога і пліснява нищать те, що залишилося. Настоятель неодноразово прохав допомогти. Але гроші тут потрібні величезні, а будівельних матеріалів – сила селена. Коли ж хто із глядачів має бажання допомогти відновити святиню, ігумен надає банківські реквізити. Санаторій «Остреч» – це затишний куточок посеред соснового лісу неподалік містечка Мена, що на Чернігівщині. Заклад знаний в Україні завдяки унікальній мінеральній воді. І саме сюди на безкоштовне лікування та реабілітацію запрошують учасників АТО. Реабілітація має бути біопсихосоціальна, тобто медичний аспект, тілесний аспект, психологічний аспект і соціальний аспект. Людина, яка демобілізувалася і повертається з фронту, вона повинна адаптуватися в цивільне життя. Люди йдуть з загостреним почуттям справедливості, дружби, товариства, розумієте? І вони хочуть ці цінності реалізувати і в цивільному житті. Відпочити та відновити сили в Остречі готові прийняти не лише бійців, а й їхні сім'ї. Дізналася, що взагалі є така можливість безкоштовно для учасника АТО приїхати і підлікуватися, що це дійсно реабілітація не тільки фізична, а й психологічна. Ми з сім'єю Євтушенко приїхали в Менський санаторій буквально 2 години тому, але вже маємо гарні враження, стільки ми отримали, повний набір процедур. Я сам не хотів їхати, так як рік воював, не бачив дружину, сім'ю, не хотів, поїхав з сім'єю відпочивати, в захваті, як кажуть, від процедур. Путівки є, а ось відпочивальників Катма. Допомогу кваліфікованих психологів і лікарів поки що отримали лише 350 бійців. Їх могло би бути значно більше, кажуть в санаторії. Пояснюють, військові, на жаль, не знають про таку можливість. В залежності від того, яку допомогу треба надавати людині, у нас є ванни хвойні, є мінеральні, морські, дешефітні. Воїнам дуже подобається. Найбільше їм подобається міорелаксація. Це тоді, коли ходять в тренажерний зал і там з ними специфічно проводять процедури. Воїни то в бронежилетах всі ходять, то їм треба релаксацію психологічно і плюс медично. Для захисників України в Остречі виділили 1600 путівок на санаторно-курортне лікування та психологічну реабілітацію. Тож, аби не прогавити нагоду безкоштовно оздоровитись та відновити сили, учасникам АТО слід звернутися до управлінь соціального захисту населення за місцем реєстрації. Для цього потрібно мати посвідчення учасника бойових дій та довідку про те, що дана особа знаходилася в зоні АТО. Для того, щоб отримати путівку для санаторно-курортного лікування, також потрібно пройти медкомісію і отримати довідку форми 070. Для отримання путівки по психологічній реабілітації така довідка не потрібна. Весь комплекс санітарно-курортного лікування для учасників АТО та їхніх родин абсолютно безкоштовний.